Ще 4 колаборантів викрила Служба безпеки України на Дніпропетровщині. Ворожих поплічників, які заперечували збройну агресію РФ та виправдовували дії окупантів, виявили у Павлограді. Серед них – працівник і екс-співробітниця однієї з місцевих шахт. Ще 2 – працівники транспортного та промислового підприємств. Запроданці не приховували антиукраїнську позицію, підтримували тісний зв'язок з родичами в Росії, схвалювали путінський режим та критикували українську владу. Ідеї руського міру пропагували через особисті акаунти у соцмережах. Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та телефони. Співробітники СБУ встановили колаборантів і заблокували ворожу агітацію. Наразі в рамках кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України.